кажуть, що хороші люди, як хороше вино, і з віком стають тільки краще. А іменинник нашої сьогоднішньої програми хоч і вступає у поважну пору, але ліпшає з року в рік, а дружина в нього закохується все більше і більше. Йдеться про шанованого жителя Маньківки Миколу Романовича Лещенка. Сьогодні його життєвий годинник пробив 60 років. Та роки для Миколи Романовича не тягар, адже віку не відчуваєш, якщо поряд люди, які люблять тебе не за юність, вроду чи життєві досягнення, а просто за те, що ти такий є. Так цінує нашого ювіляра його дружина Галина Федорівна, від якої перше вітання для Миколи Романовича. Сьогодні в тебе ювілей. І тобі, рідненький, я бажаю, щоб щастя і радість і розмаю до наших підійшли дверей. І ми зустрінемо їх знов, бо спомин серця не старіє. Хай наші душі знов зігріє наша безмежна любов. За словами дружини, Микола Романович – справжній чоловік. Трудівник, господар, людина слова і діла. Надійна опора та мудрий порадник для своєї родини. За яку б справу не взявся, все зробить, обіцяне виконає. Тож, зрозуміло, користується повагою та авторитетом як серед близьких, так і в колективі. До слова, Микола Романович є головою селянсько-фермерського господарства «Агродар», а його дружина працює там бухгалтером. Скрізь вони разом, і вдома, і на роботі, разом і про сім'ю завжди дбали, і дітей виховували та ставили на ноги, і внуками тепер опікуються, стараючись бути підтримкою та прикладом для них. Галина Федорівна зауважує, вдячна долі за подаровану зустріч з таким чоловіком, а самому Миколі Романовичу дружина висловлює подяку за спільні подружні роки, за розуміння, любов, турботу про їхню сім'ю та міцне надійне плече, на яке вона завжди може опертися. А бажає вам, шановний Микола Романович, дружина в день 60-ліття найголовнішого – міцного здоров'я і довгих літ життя, аби зустріли ви ще не один свій ювілей. Так невблаганно час минає, несе потік минулих літ, а я тебе все так кохаю, ти друг і ти мій чоловік. І ось сьогодні знову свято, ти поруч, вдячна Богу я. Коханий, я тобі бажаю багато гарних літ життя. Ми завжди поруч, в радості і в горі, схилюся знову на твоє плече, скажу спасибі за щасливу долю, і ангел твій тебе хай береже. Хай посмішка уста твої осяє, а сльози лиш від радості бринять. І з ювілеєм цим тебе вітаю, від щастя очі хай твої блестять. Найкращий ти і найрідніший в світі, і байдуже, що так летять роки. Зібралися сьогодні внуки, діти, попрошу час, хвилини зупини. І вмить цю, дивлячись тобі у вічі, я промовляю знову і знов. Ти будь здоровий, духом будь багатий, і в серці хай співає знов любов. Пригадали, правда? А ну-ну-ну-ну-ну, лебеді! Де більше, в залі? На балконі? Чи може тут? Полетіли! Прилетіли лебеді, сіли на воді, звеселили ласкою очі молоді. Ой, то не лебедики впали на крило, то моє коханнячко весну привело. То моє коханнячко весну привело. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший в останнє. Лебеді, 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 з радістю журбою, прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою.
Прилетіли лебеді, білі наче цвіт, трепетною ніжністю затулили світ. Заховали полечко і небо голубе, щоб я тільки бачила одного тебе. Щоб я тільки бачила одного тебе. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший останнє. Лебеді, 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 з радістю журбою прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Крила трошки вище. Ох, скільки лебедів! А ну трошки оплесків Світлані. А тепер Ярославу. Прилетіли лебеді, обтрусили пух. Разом нас покликали на квітневий рух. Пало біле пір'ячко на зелену віть. Прилетіли лебеді, ой, не відлетіть. Прилетіли лебеді, ой, не відлетіть. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший останнє. Лебеді, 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 з радістю живою прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший останнє. Лебеді, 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 з радістю живою прилетіли лебеді і до нас з тобою. Прилетіли лебеді і до нас з тобою. Лебеді, лебеді, прилетіли лебеді. Лебеді, лебеді, прилетіли лебеді. Лебеді, лебеді, прилетіли лебеді. Лебеді, лебеді, і до нас з тобою. Ще один музичний дарунок та побажання звучить сьогодні для маньківчанина Миколи Романовича Лещенка. Доброго, люблячого, найкращого у світі батька та дідуся із 60-річчям вітає син Роман, невістка Алла, внуки Миколка і Геннадій, які хочуть подякувати йому за життєву науку та підтримку. В досвітніх, зачарованих полях знайшла моя дорога свій початок. Спасибі вам, мій батько, за цей шлях і мужність, подаровану у спадок. Спасибі вам за те, що повсякчас ви справжню вірність вчили цінувати, за те, що турбувались про всіх нас, безпеку і тепло несли до хати. З роками посріблилась голова, та знаю, відгукнетесь, як покличу. Спасибі за розважливі слова і посмішку спокійну чоловічу. Син, розповідаючи про Миколу Романовича, не приховував своєї любові і вдячності до нього, адже йому, каже, багато чим завдячує. Тато завжди був прикладом для усієї нашої сім'ї. Сам порядно йшов життям і нас з сестрою цьому навчав. Виховуючи, тримав дисципліну, вчив жити за законами справедливості, чинити по совісті, берегти своє чесне ім'я та над усе цінувати родину. А для того, щоб досягти успіху у житті, працювати і ще раз працювати, мовляв, будеш дбати, будеш і мати.
Зайвий раз тату не похвалить, але серце його щиро порадіє кожній нашій перемозі, навіть маленькому успіху. А коли бачимо в його погляді гордість за нас, то і є найбільша нагорода. Тато зумів нам дати гідне виховання та добре майбутнє. До цього часу він завжди допомагає і цікавиться нашими справами. До сьогодні він для нас є мудрим учителем і наставником, чиє слово авторитетне, чия думка дуже важлива. А сам він – гідний приклад для кожного з нас у житті. І за те, що маємо такого тата, такого дбайливого і люблячого дідуся, ми дякуємо Богу. А йому, найріднішому, найдорожчому главі родини, низько вклоняємось за усе зроблене добро, за усе, чому навчив і що зумів дати. Та окрім слів вдячності, сьогодні Роман та його сім'я звертаються до вас, шановні ювіляре, зі щирими вітаннями в день 60-річчя та побажаннями міцного здоров'я, родинної злагоди і щасливого довголіття. І з вдячністю ми хочемо вітати вас за мудрість батьківських порад, за вміння всім завжди допомагати, за отчий дім і за розкішний сад, за приклад чоловіка і сім'янина, і за ваші руки золоті. Нехай Господь пошле благословення, нехай здоров'я й сил дарують всі святі. Висиша душі криниця, і життя як не було, як щораз чи два на місяць не поїду у село, як щораз чи два на місяць не поїду у село, як побачу рідну хату, завеснів наче цвіт. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату. Батьків уже зима.
В житті у кожного є цінностей багато. На жаль, багатство в нім не варте ні гроша. Життя тоді чогось великого і варто, як є сім'я, здоров'я, друзі і душа. Щасливий той, хто має такі дари, як родина, здоров'я, вірні друзі і добра душа. Та на повагу заслуговує той, хто уміє берегти ці цінності. До таких людей належить шанований житель Маньківки Микола Романович Лещенко, про що нам повідали його донька Наталія, зять Олександр та внучка Софійка. «Тато у нас дуже добра, щедра і справедлива людина», – зауважує донька. Звісно, коли були малими, тато був з нами вимогливим, при потребі строгим, але завжди справедливим. А виховував нас тато на основах людяності і порядності. Вчив бути чесними, працьовитими, виваженими у прийнятті рішень та цілеспрямованими у досягненні цілей. І ті життєві уроки, мудрі поради не раз ставали нам в пригоді, а його підтримка та добре батькове слово допомагали долати труднощі на життєвому шляху. За що ми безмежно вдячні своїй дорогій людині. Сьогодні вже тато з гордістю носить титул люблячого, доброго, щедрого дідуся. Є мудрим порадником та вірним другом для внуків. Їм, здається, і небо до ніг ладен схилити, настільки уже любить та пишається ними. А вони натомість люблять главу нашої родини, беруть із нього приклад, цінують його досвід та мудрість років. Загалом усі ми гордимось своїм татом і дідусем, переймаємо у нього життєвий досвід, пишаємось тим, що маємо таку людину в житті. Людину, якій сьогодні маємо змогу подякувати за все те, що зумів дати і чому навчив. Людину, якій сьогодні передаємо найщиріше вітання із 60-річним ювілеєм. Чомусь так трапилось в житті, всі в пошуках багатства й слави, а вам для спокою душі потрібна крапля, зовсім мало, аби лише ваша сім'я була здорова та щаслива, і щоб горе та біда завжди обходили родину. Спасибі! Вам сьогодні ми завдячуємо усім, що маємо, і у тяжкі хвилини ви завжди підтримаєте, знаємо. За все спасибі, рідний наш, ви нам опора і надія. Нехай усе ваше життя, любов родини, серце гріє. Як додому з доріг повертаюсь, а вони є життя складові, то до тебе завжди пригортаюсь, ллються сльози по рідній щоці. Сльози радості, вдячності, сльози, що ти в мене, татусю, міє, що на ріднім чекаєш порозі, понад все ти чекаєш мене. Пригорнуся до твого серденька, його знову відчую биття. Помолюся до Бога тихенько, щоб продовжив для тебе життя. Пригорнуся до твого серденька, його знову відчую биття. Помолюся до Бога тихенько, щоб продовжив для тебе життя. Я тобі всім завдячую, любий, чого в цьому житті домоглась. Біля тебе в думках своїх буду, я для тебе усе віддала. Я, татусю, тобою горджуся, знаю все в цім житті промайне. І до Господа щиро молюся, щоб ще довго зустрічав ти мене. Пригорнуся до твого серденька, його знову відчую биття. Помолюся до Бога тихенько, щоб продовжив для тебе життя. Пригорнуся до твого серденька, його знову відчую биття. Помолюся до Бога тихенько, щоб продовжив для тебе життя. Thank you.
продовжив для тебе життя. У щедрий сніп зібралися літа, мов повнозерне сонячне колосся. І хоч береться і не їм волосся, у ювілеї вашім мудрість і доброта. У щедрий сніп зібралися літа Миколи Романовича Лещенка, який проживає в селищі Меньківка. І сьогодні у тому снопі налічується вже 60 колосків. Але Микола Романович на свої роки не зважає, продовжуючи насолоджуватись кожною миттю життя, творити добро, підтримувати близьких, піклуватися про сім'ю, натхненно працювати. Микола Романович – знана і шанована багатьма в районі особистість. Чотири скликання поспіль він був депутатом Меньківської районної ради. Завжди на совість трудився, заслуживши навіть знаки, грамоти, похвальні листи та, головне, людську вдячність. В даний час Микола Романович є головою селянсько-фермерського господарства «Агродар», розумним, трудолюбивим, справедливим керівником. Вимогливий як до себе, так і до інших, Микола Романович ставить перед собою цілі і впевнено йде до них, незважаючи на труднощі, які, здається, ще більше загартовують цього чоловіка. Але стійкий до випробувань характер не заважає Миколі Романовичу бути чуйним та розуміючим керівником, цікавитись роботою та справами своїх працівників, підтримувати їх у скрутний час та підбадьорювати добрим словом. За що трудовий колектив сьогодні хоче висловити подяку Миколі Романовичу та, користуючись нагодою, побажати своєму керівникові в день 60-ліття ніколи не втрачати тієї жаги до життя та любові до праці, творити і досягати нових вершин, а головне – бути здоровим та щасливим у колі родини. Нехай літа не стануть тягарем, нехай душі не вигасне зірниця, хай повниться до краю день за днем добра і щастя золота криниця. Нехай життя наснаги додає, десятки літ ще мріяти, творити, щоб ви змогли усе життя своє в здоров'ї й радості багато літ прожити. Чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, дармо об землю липом журбою, щоб стало всім веселіше. Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше. Вип'єм за щастя, вип'єм за долю, вип'єм за все, що миліше. Пиймо ж, панове, пиймо, братове, пиймо ще, поки нап'ється. Поки не доля нас не спіткала, поки ще лихо сміється. Поки не доля нас не спіткала, поки ще лихо сміється. Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося.
З найщирішими побажаннями з нагоди ювілейного 60-ліття до Миколи Романовича Лещенка звертаються сьогодні жителі села Костянтинівка, зокрема, родина Євтушенків. У вас минає славна дата, прожито стільки щедрих днів, отож дозвольте привітати і побажати сотню літ. Хай світить вам щаслива доля, хай обминає вас журба. Бажаємо вам на виднокулі блаженства, миру і добра. Вони шанобливо ставляться до Миколи Романовича. Кажуть, що більше пізнають його сина як людину, то більше приймаються повагою і вдячністю до його батька, ювіляра нашої програми. Бо таку добру, порядну, чуйну і розумну людину, як Роман, міг виховати та виростити лише справжній чоловік, мудрий батько, наставник і друг. Романові Миколаєвичу родина Євтушенків уже неодноразово дякувала від себе особисто та від жителів усієї Костянтинівки за усе зроблене для їхнього краю та них самих. За те, що завжди готовий вислухати та прийти на допомогу. За те, що переймається долею сельчан і не стоїть осторонь їхніх проблем. Та сьогодні, зауважують Євтушенки, вони в першу чергу хочуть сказати щире, сердечне спасибі Миколі Романовичу за те, що виростив і виховав такого сина, за те, що навчив основ людяності і добра, за те, що завжди був йому гідним прикладом. Бо ж діти, як відомо, вчаться у своїх батьків. Низький уклін вам, шановний Микола Романовичу, від жителів Костянтинівки, а також від них побажання довгих років життя, при здоров'ї, спокої, у мирі та добрі. Не будем підраховувати літа, полічим краще добрі справи ваші, нехай в душі вам радість розквіта, і кожен хай хороше слово скаже. Ну а роки пливуть у далину, нехай пливуть, ви їх не помічайте, а щирих друзів і люблячу рідню у доброму здоров'ї зустрічайте. Літає, як річка в долині біжить, до вас хай добро завітає і піснею в серці звучить. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі-многі літа. Настане чи осінь, зимою або навесні, коли за вікном дощ і сонце, хай будуть щасливими дні. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі-многі літа. Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам. Щастя, добра і любові дітям.
дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові звучить, як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі-многі літа. Оце були всі вітання на сьогодні. Але всі лише у нашій програмі, а не в тісних родинних колах, в яких зараз святкують знаменні дати. Нехай почує пісні, звуки, оце весняне ластів'я. Давайте візьмемось за руки, бо ми разом, бо ми сім'я. Хай щасливою буде кожна ваша днина, хай щасливо проживає вся ваша родина. Радуйте дорогих вам людей частіше. Замовляйте вітання у нашій програмі «Маємо честь привітати». Телефонуйте за номером 611-21 або ж пишіть нам листи. З вами була Оксана Косенюк. Я бажаю вам бути щасливими та робити такими тих, хто навколо. До наступної зустрічі в ефірі. Програма «Маємо честь привітати» в ефірі телерадіокомпанії «Жасмін» допоможе створити свято вам, вашим рідним та друзям. Замовлення музичних вітань за телефоном 04747 по Черкаській області 247 611-21 або 067-848-6426 та 099-374-2804 чи за адресою місто Жашків, вулиця Захисників України, колишня Костромська, 17. Заповнити заявку на замовлення можете і на сайті jasmin.tv. У ваших листах просимо обов'язково вказувати контактний телефон, а замовлення робити за кілька днів до святкової події. Зверніть увагу, розцінки на послуги змінилися. У зв'язку із різким підняттям тарифів на комунальні та телекомунікаційні послуги, ріст авторської винагороди за використання пісенних творів у програмі «Маємо честь привітати» із 1 квітня 2017 року вартість розміщення вітання становитиме 200 гривень. Одного фото, як і раніше, 15 гривень, заставки – 30 гривень. Розрахунковий рахунок – 26-00-97-02-73-48-23 в Райфайзенбанк «Аваль» міста Київ. Код 36-57-01-13. МФО 38-08-05. Ми працюємо для вас!